нові вибухи снарядів у багатостраждальній Балаклії. Вже є перші жертви. А поблизу Умані кілька машин розчавили велосипедиста, що переходив дорогу. Навіть серце вилетіло в нього з грудей. В анексованому Криму відчим убив і закопав 5-річну падчерку, а сам заявив про її зникнення. У Кривому Розі автослюсар не хотів віддавати авто клієнту і перерізав йому артерію. А в Мелітополі затримали підозрюваного в убивстві, якого шукали майже 20 років. У Києві злочинцеві дали 8 років за пограбування вагітної жінки. А опальна нардепка Ганна Скороход розповіла, що слугам народу давали чорну зарплату по 5 тисяч доларів у конвертах. Надзвичайні новини у прямому ефірі. З вами Вікторія Сенек. Вітаю і дивіться найголовніше. Справжнє прокляття. Нові вибухи на військових складах у Балаклії. Вже є жертви. Налякані мешканці сидять на валізах. Криваві розбірки у Кривому Розі. Автослюсар не хотів віддавати автомобіль клієнту і зарізав його ножем. Впав у кому після звичайної операції в Івано-Франківську. Лікарі не знають, що сталося з пацієнтом, який не може прийти до тями, а анестезіолог раптом пішов у відпустку. Вражаючі таємниці Сан-Паулу, надзвичайний хмарочос для мерців і подарунок на згадку родичам – діаманти з трупів. Надзвичайна ситуація у багатостраждальній Балаклії на Харківщині. Вже є жертви і мешканці міста на валізах. Близько 3 години дня на території сумнозвісного військового арсеналу знову пролунало зо 20 вибухів. Те, що відбувалося на території частини, місцеві знімали на телефони. У Міноборони повідомляють, сапери проводили роботи з утилізації старих снарядів. Якоїсь миті відбулася детонація кількох боєприпасів. Загинули 2 саперів і ще 4 дістали поранень. На місце направили додаткові військові підрозділи та спецтехніку. Крім 4 тих поранених, про які вже повідомлялось, на жаль, ще 2 загиблих. Там, на місці в котловані, 2 загиблих, 4 поранених. І з них, тих, які доставлені в медичні заклади, 2 знаходяться в важкому стані. Тим часом місцеві добре пам'ятають страхіття, що коїлося тут 2017-го. Тоді вибухи не стихали 3 дні. Весь цей час не могли загасити величезну пожежу, а осколки розтрощили людські будинки. Навчені гірким досвідом, мешканці знову готові до евакуації. Зривається база опять. Ёлки-палки. В общем так, на всякий случай, всі документи зложили в одну сумку. На всякий случай. А от коли йдеш до автослюсаря, жодної небезпеки не чекаєш, правда ж? А даремно. У Кривому Розі молодик приїхав до знайомого автомайстра забрати старенький Вольво, який той відремонтував. Але просто так отримати машину не вийшло. Майстер відмовився повертати ключі, і вони так посварилися, що слюсар ще й встромив ніж у ногу клієнту. Той ледь встиг вистрибнути за ворота і одразу ж упав непритомним. Лезо зачепило артерію, і хлопець помер ще до приїзду швидкої. Що ж сталося між чоловіками? Чому слюсар так уперто не віддавав авто? І чому поліція вірить, що винен у кривавій сутичці сам загиблий? Уявіть, віддаєте ви свою машину на автосервіс, а коли настає час, аби її забрати, автослюсар вам відмовляє. Цілком логічно, що така поведінка викличе обурення власника. Саме так і сталося на цьому подвір'ї. Сутичка між механіком та клієнтом скінчилася різаниною, яка забрала життя молодого автомобіліста. Кривава різанина сколихнула всю вулицю приватного сектора. Люди навіть не одразу зрозуміли, що ж відбувається, коли до них приїхали копи та медики. Перше, що спало на думку, як побачили людину на землі – аварія. Мовляв, чоловіка збила машина. Чого не слышно було? Нічого. Я ж говорив, що я в шокі. Я взагалі думав, машина збили його. А коли міліціонер зайшов, говорить, ти ножом. И причем в ногу. Я говорю, так как это в ногу ударили в бедро и умер? Говорю, такого быть не может. На фронте ноги отрывало, и все нормально, люди жили. Я без понятия. Сергій, який жив у цьому будинку, в минулому військовий. Як повернувся з армії, почав ремонтувати машини у власному дворі. Агресії ніколи не виявляв, тому сусіди відмовляються вірити, що він жорстоко вбив свого клієнта ножем. Знаю, що займається машинами, тип нормальний.
Знаю, что служил вот это, по контракту. Ну, то есть, как бы, чувак адекватный. Как бы мысли, типа, что это он может, типа, завалить, как бы, ну, особо нет. Ну, как бы, версии самые разные, потому что этого, типа, я впервые здесь вообще видел. Лише згодом стало відомо, клієнт, який приїхав у гості до Сергія, не був власником машини, то був його молодший брат. Автослюсар, перш ніж віддавати авто, зателефонував справжньому хазяїну, а той заборонив передавати ключі. 25-річний молодик через це дуже розлютився. Сварка розгорілася так, що переросла у штовханину та справжню бійню. Між чоловіками виник конфлікт, в ході якого власник будинку схопив кухонний ніж та завдав один удар в область ноги своєму опоненту. В результаті чого потерпілий чоловік від втрати крові помер на місці. Працівниками поліції було оперативно затримано зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець 78-го року народження. Наразі його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Правоохоронці вірять господарю, що сутичку міг спровокувати сам загиблий, адже він, схоже, був під кайфом. Остаточні висновки слідчі зроблять, коли матимуть результати експертиз. А поки поліція з'ясовуватиме, чи міг слюсар захиститися без ножа, чи перевищив рамки самооборони. Такий слюсар небезпечніший за кілера. До речі, останнім часом серед українців просто бум на послуги найманих убивць. На Львівщині чоловік замовив керівника адвокатського бюро, пообіцяв 7 тисяч доларів за його голову. Зустрівся з кілером, передав фото жертви і завдаток – 1200 доларів. Об'єкт вивезли в ліс і пристрелили. А моторошну світлину показали замовнику. Той зрадів, бо планував весь бізнес загиблого собі забрати. Але потім було не до сміху. Вбивство виявилося інсценуванням, і замовника скрутили спецпризначенці. Тепер йому світить від 10 до 15 років. У лісосмузі пострілом в голову його було начебто вбито. На підтвердження проведених дій організатору було надіслано відповідне фото. Організатор має дружні стосунки з колишньою дружиною потерпілого. Її причетність до вчинення злочину буде перевірятися у межах досудового розслідування. А те, що сталося в Харкові, навіть у збочених фільмах не завжди побачиш. 24-річний молодик заліз у будинок пенсіонерки, а коли та застукала його на гарячому, накинувся і зґвалтував жінку, яка годиться йому в бабусі. А найстрашніше те, що він тепер розповідає. Не повірите, хто напоумив його напасти. Мешканці провулку Колтова в Харкові не на жарт обурені серед білого дня у власному будинку. Жорстоко познущалися з відомої всім тітки Шури. Как какой-то подонок там какой-то. Ну, мразь какая-то. Я не знаю, я бы его сам бы разорвал. Я тут живу на котлованном в этом, в девятиэтаже. Ну, тут всегда тут хожу. Ну, как она могла зайти? Ну, как эти мрази? 24 года бугаю. Иди работай там. Ну, как она могла зайти? Ну, она бедная там ходила с палкой. Того фатального дня пенсіонерка з самого ранку вирушила на ринок. Бідолашна навіть не здогадувалася, яке жахіття чекало на неї вдома. Близько другої години дня 77-річна пенсіонерка повертається додому і одразу помічає, в її будинку чомусь відчинені двері. Старенька зайшла усередину і ледь не зумліла. В її речах куперсається невідомий молодик. Незваний гість одразу помітив господарку, іначе хижак кидається на неї. Стареньку він щосили штовхає на підлогу. А далі, і це просто не вкладається в голові, негідник, який годиться жінці в онуки, її жорстоко гвалтує. Знущання тривало більше години, а потім молодик просто втік. Побиту жінку госпіталізували, а хтивого неадеквата швидко вирахували правоохоронці. Виявляється, він живе по сусідству зі своєю жертвою. В будинку за парканом він орендував кімнату у товариша. 24-річний парубок відпрацьовував вантажником на місцевому ринку. Того дня хильнув зайвого і просто, неймовірно, почув голоси у голові. Что в голове помутнело, какие-то голоса начали слышаться. Потом перелез забор, ну, думал, ну, возьму там, там может, себе там одежду теплую и все. А тут это, ну, бабушка пришла, начала на меня. Голоса в голове были, как помутнение какое-то было. Я дверь выломал, зашел в дом, я раскаиваюсь. Все. Молодик запевняє, насправді він хворий і просто не може себе контролювати. Мовляв, голоси в голові його переслідують постійно.
Я лечился с 2012 года в 15-й больнице. По ночам ходил, голоса слышались. Там с окна хотел выпрыгнуть когда-то, но родители остановили. Но они как бы периодически повторялись, но не часто, то вообще в последнее время что-то сильно часто начали. Есть и женские, и мужики, ну, в основном. Ну, говорят, что там сделать плохое надо или что-то. Але правоохоронці таким виправданням не надто вірять. Прокуратура вимагає негайно ізолювати небезпечного молодика, а вже потім перевіряти його оповіді. Зі слів на даний час підозрюваного, він перебуває на обліку у лікарів-нарколога, тобто у лікаря-психіатра. На даний час офіційного письмового підтвердження у нас немає. В ході подальшого досудового розслідування планується проводити певні експертизи. Після висновків експертиз буде вирішуватися подальше питання щодо покарання та направлення обвинувального акту до суду стосовно підозрюваного. За жорстокий напад і зґвалтування літньої жінки Івановій світить тюрма. А от тільки термін доволі гуманний. Лише до 5 років позбавлення волі. А цей збочинець відмовляється зізнаватися у тому, що накоїв, але прокурорам байдуже. Пригадуєте цю жахливу історію на Дніпропетровщині, коли 13-річна дівчинка приїхала на літні канікули погостювати в дідуся, а він наче сказився від хтивості, кинувся на беззахисну онучку і зґвалтував бідолашну. Справу підозрюваного передали до суду. За словами прокурорів, зізнання підсудного і не потрібне, доказів вини затриманого і так достатньо. З'ясувалося, це вже не перший випадок, коли чоловік вгамовує свої сексуальні потреби з дітьми. 65-річного збочинця двічі за це судили. І уявіть, суд тоді йому пробачив. А тепер уже чоловікові загрожує до 10 років в особливих умовах. Криворізька місцевою прокуратурою номер 2 скерована обвинувальний акт до Криворізького районного суду. Однак пізніше було визначено підслідність за Саксаганським районним судом міста Кривого Рогу. Сам підозрюваний винуватість у скоєному злочину не визнає. А вони прожили разом майже 20 років і померли в один день. Утім, це зовсім не романтична казка, а страшна реальність. У Кременчуці на Полтавщині чоловіка і дружину знайшли мертвими у власному будинку. Що за страхіття сталося у тій хаті, адже мертвим лежав навіть кіт. Моторошна історія. Подивіться і обов'язково бережіть себе. Був тихий, спокійний вечір і такий же ранок у приватному секторі Кременчука. Сусідам навіть не спало на думку, що в цей час в будинку Наталії та Володимира може коїтися щось страшне. Стривожився син, коли цілий день не міг додзвонитися до матері. Попросив друга провідати родичів, і той виявив жахливу знахідку. До Кременчуцької поліції надійшла інформація з приватного сектору автозаводського району міста Кременчука про те, що чоловік, прийшовши до будинку батьків свого знайомого, виявив їх тіла без ознак життя. Моторошна звістка миттєво розлетілася серед знайомих. Люди просто не можуть повірити у те, що сталося. Бачила, що була поліція, багато машин, щось вже було тривожне, як говорить, щось случилося. Даже не думала, что сразу, конечно, они двое. Уже узнала вечером, что и как это получилось, конечно, тоже не знаю, вообще не знаю. Хто ж так розправився з подружжям? З будинку нічого не зникло, а на тілах жодних слідів насильства. Але вони загинули не самі. Пенсіонери лягли спати, але наступного ранку уже не прокинулися. Їх знайшли мертвими на ліжку, он в тому будинку. Не вижив навіть домашній улюбленець, кіт теж був мертвий. Слідчі відразу запідозрили, що причина загадкових смертей – отруєння газом. Тіла їх направили на судово-медичну експертизу для встановлення всіх обставин. Також слідчими назначено відповідні експертизи безпосередньо опалювальної системи, яка знаходилась в будинку. Тепер сусіди ще більше налякані і ретельно перевіряють свої опалювальні прилади та плити. Ну, у нас затухають, ми в частному секторі живемо, у нас затухають у всіх. А чому, непонятно. Комунальники запевняють, загиблі ніколи не скаржилися на перебої з газом. Жодного виклику не було, хоча мешканці могли викликати інших ремонтників. За цією адресою наразі виконуються слідчі дії, тому доступу працівникам Кременчугаз до обладнання газового немає. Тому ми не можемо зробити аналіз, чи працювало
відповідно обладнана, обладнання у відповідності до регламентів. Тільки на Полтавщині від початку опалювального сезону отруєння людей фіксують щотижня. Газовики попереджають усіх українців напередодні зими перевірити обладнання в будинках і звертатися до фахівців за найменшої підозри. Якщо витік природного газу ще можна почути за запахом, то чадний і ще небезпечніший. Сам чорний газ не має ні смаку, ні запаху, ні кольору. По відносній густині чорний газ такий самий, як повітря. Про що це говорить? Про те, що коли людина вдихає чорний газ, вона не помічає, що вона отруюється. В легенях він блокує гемоглобін крові. Гемоглобін не здатний розносити кисень, і людина отруюється. Але навіть після отруєння можна врятувати постраждалого, якщо діяти швидко і правильно. Треба негайно винести людину з приміщення на свіже повітря, розстебнути одяг, аби не заважав дихати, і змочити обличчя водою. Та все це ефективно тільки в перші хвилини. І чим довше вдихає щадний газ, тим менше шанси на порятунок. А в Луцькій квартирі пролунав вибух. Постраждав господар помешкання з численними травмами. Він у лікарні. Що саме рвонуло, ви не повірите, але в нього вдома відбувалося те, чого не мали побачити сторонні очі. Вибух був надзвичайно потужним, і це диво, що обійшлося без моря сусідської крові. А ви точно знаєте, що коїться у вас по сусідству? Була 8 ранку, коли у цьому будинку на проспекті Соборності пролунав потужний вибух. Усе відбувалося на третьому поверсі. На балконі повилітали вікна, під під'їздом лежать уламки скла. Досі думала, що все безпечно, чесно кажучи. Але от живу напроти будинку, і коли годувала дитину, почула дивний вибух, і мені прийшло на думку, що це, мабуть, вибух. Ну, але я подумала, напевно, нас такого не може бути. Але... Надійшло повідомлення про вибух на третьому поверсі. Власне, ну, одні з перших прибули. Наразі зараз тривають слідчі дії, що там вибухнуло, я сказати не можу. Уже коли оглянули місце інциденту, копи зрозуміли, тут виготовляли наркотики, а точніше амфетамін. Це співмешканка господаря. Вона спілкується зі слідчими і ховає обличчя від камери. Ні, я не співмешканка. Ви тут випадково? Так. Унаслідок вибуху травм дістав сам господар. Він зараз у лікарні. Готується в операційно. Ми маємо рвано-забійну рану гомілки, а також маємо... Так як хворий казав, що це вибух, це якась вибухова травма, маємо гомілки другої і двох стегон. Значить, на даний момент загрози життю хворому немає. Ось господар квартири, де пролунав вибух. Андрій при свідомості і запевняє, що наркотики в квартирі не виробляв, і висуває свої версії того, що сталося. Ну, самі розумієте, така, там вже була поліція. Вони вилучили щось, вони там нічого нема такого, не було. Навіть схожого, мабуть. Думаю, може, їм щось вдалося, але я точно знаю, що не було ні. Тут я так і не зрозумів, чи петарда, чи як велика петарда, щось таке. На балконі? Да. Вони просто, розумієте, шибки відкриті завжди, ну, вони не закриваються. Ну, та оці такі великі створки, що посередині. І туди, ну, я так розумію, що не складно кинути щось. Навіть просто з хуліганських якихось таких мотивів. Чи справді вибух пов'язаний з виготовленням наркотиків, мають сказати експерти. Та в минулому, кажуть у поліції, господаря квартири вже ловили на зіллі. Поліція також опрацьовує і цю версію, яку ви озвучили, щодо ймовірного виготовлення потерпілим наркотиків. Він мав проблеми із законом, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Коли чоловік одужає, він, ймовірно, стане фігурантом кримінального провадження, а може й сісти років на 10. А якщо квартира не вибухне, її можуть забрати колектори. Цілу банду цих спритників затримали у Києві. Вони тероризували людей і вибивали неіснуючі борги. Апетити були шалені. Вимагали від людей від 5 до 250 тисяч доларів. 2 місяці поліцейські ганялися за цими рекетирами. Кількох взяли у залі гральних автоматів. На очах у шокованих очевидців спецпризначенці вклали підозрюваних обличчям у підлогу. А тим часом ще одного фігуранта спіймали вдома. У нього вилучили долари, які бандити встигли видурити у жертв. Все. Руки за спину. До складу злочинного групування входило 8 осіб.
Два із них – це колишні працівники правоохоронних органів. Наразі четверо осіб затримано. Даним особам загрожує позбавлення волі до 12 років. Думала, що ковбаса, а не долари. Вірите у таке пояснення від ВІП-підозрюваної в шахрайстві та вимаганні? Чиновниці з Офіса президента Світлані Конзелі та її подрузі-спільниці обирають запобіжний захід. Жінок спіймали за руку, щойно вони взяли 150 тисяч доларів за працевлаштування у «Нафтогаз». Чи повірили судді у продуктову версію підозрюваних? Як думаєте ви? Без макіяжу та зачіски виснажена після трьох діб в ізоляторі тимчасового тримання Світлану Конзелю можна й не впізнати, якщо порівнювати з тією панянкою, яка усміхалася зі світлин у соціальних мережах. Вже колишню керівницю одного з департаментів Офіса президента підозрюють у шахрайстві та вимаганні аж 300 тисяч доларів хабара. Вони переконували, що ці гроші будуть йти особам, які займають особливо відповідальне становище. Термін тримання під вартою збіг ще по обіді, тож Конзеля вільно, хоч і знервовано, вимірює кроками коридори суду та телефонує рідним. Саме цієї миті за стінкою обирають запобіжний захід для її спільниці Вікторії Лісничої. Як стверджує слідство, саме в БМВ колишньої заступниці міністра культури і стався злочин. Половину суми 150 тисяч доларів жінці передавав такий собі Андрій Кравченко. Ім'я правоохоронці спеціально змінили. Саме його дамочку обіцяли влаштувати на посаду заступника голови правління «Нафтогазу». Первинно була обговорена ситуація з каже, що гроші будуть зберігати шляхом передачі в скринці. Однак потім ситуація помінялася і було прийнято рішення, що будуть безпосередньо передаватися. Але от Лісничий розповідає зовсім іншу історію. Каже, місяць тому зателефонував знайомий і попросив допомогти товаришу налагодити бізнес за кордоном. Вікуся, ось сижу зі своїм другом Андрієм і говорим, що от ти займаєшся з нами на государственному рівні, займалися енергетикою. От ми б хотіли дуже, щоб ти зустрілася, переговорила по бізнесу в Казахстані. Я говорю, звісно, у мене є зв'язки, можливості на міжнародному рівні, давайте вместе поработаємо. Із підставним агентом, так його називає сама Ліснича, вони бачилися всього кілька разів. Переконує, що розмовляли лише про бізнес. Того дня чоловік начебто прилетів із закордонного відрядження і попросив терміново зустрітися, бо хоче передати презент. Увага! Ковбасу! Він просто сів в машину, каже, літаю в Казахстан, де ще хочу передати. Він просто сів на першу сідушку і просто, я не зрозуміла, він не договорив нічого, кинув і побіг. Цей кульок був внизу. Я не бачила, що там. Далі працівники детективи НАБУ отак от на мою машину, всі лягли, все, типу, не з місця. Я кажу, Боже, я вийду. Жінка намагається переконати, її використали, аби підібратися саме до Світлани Конзелі. Адже Кравченко, ну, дуже просив їх познайомити. Агент НАБУ, да, виходив на мене, щоб вийти на Світлану Зіновіну. Цікавила дійсно одна людина. Я не була цікава насправді. Але я була таким, можливо, слабим звіном, яку просто використали для того, щоб достати ту людину. Лісничий просто у залі суду не стримується і починає плакати. Просить не арештовувати, адже їй необхідно доглядати матір-інваліда і забезпечувати дочку-студентку. Мовляв, допомогти більше нікому, бо з чоловіком розлучилася. Донька, яка дуже звикла якби постійно бути зі мною, так і мама моя, і моя родина, тому дуже вас прошу, теж як жінку, зважити на ці обставини. Втім, суддя про батьків і дітей, які можуть залишитися без годувальника, вочевидь чує вже не вперше, тому рішення безкомпромісне. 2 місяці арешту або 576 тисяч гривень застави. Страшно слухати такі підозри, обурюється чиновниця Конзеля та її адвокат. Ймовірно, в них ще жевріла надія, що до пані з Офіса президента черга не дійде й до завтра. Утім, попри пізню годину, суддя таки взялася і за неї. Засідання ще триває. Залишайтеся у безпеці. З надзвичайними новинами усе найважливіше тільки починається. Впав у кому після звичайної операції в Івано-Франківську. Лікарі не знають, що сталося з пацієнтом, який не може прийти до тями, а анестезіолог раптом пішов у відпустку. Скандал у профтехучилищі. Учні зняли на відео, як майстер курить цигарки і матюкається на заняттях. Вражаючі таємниці Сан-Паулу, надзвичайний хмарочос для мерців і подарунок на згадку родичам діаманти з трупів.
Надзвичайно кривава історія про кричущу байдужість. Моторошна трагедія на трасі Київ-Одеса. Те, що сталося біля Умані, поставило багато запитань перед поліцією. Ви будете шоковані, коли це побачите. Людину розчавило так, що з грудей на дорогу навіть вилетіло серце. Моторошна трагедія сталася на автодорозі Київ-Одеса. Чоловік з велосипедом вирішив перейти дорогу просто посеред траси та потрапив під автомобіль «Шкода». Водій відразу кинувся на допомогу бідоласі, та не встиг. Можливо, ще по-живому чоловікові проїхалося щонайменше 5 автомобілів. Водія сірої «Шкоди» тремтять руки. Щойно своїм автомобілем він зачепив велосипедиста. Ошелешений В'ячеслав розповідає, все сталося миттєво. Він затемно їхав у бік Києва крайньою правою смугою. Аж тут просто посеред траси з'являється чоловік із велосипедом в руках. А далі все, як у фільмі, жахів. Я не зрозумів, звідки взявся цей чоловік з цим велосипедом. Я його, виходить, черкаю лівою стороною, крилом. Я одразу затормозив, прийняв право. І коли я до нього біг, то його переїхало, не знаю, машин 5-6, може і більше, і легкові, і грузові. Він досі не може зрозуміти, чому чоловік пішов через дорогу саме в цьому неосвітленому місці. Це місце розвороту, воно тут немає ні пішохідного переходу, ні освітлення, нічого. Це страшно усвідомлювати, але жоден із водіїв, які просто чавили чоловіка, навіть не зупинився. Всі цинічно потікали з місця пригоди. Залишився тільки В'ячеслав. Можливо, він би ще був би живий, якщо б вони не наїхали б на нього. Можливо, я його навіть за велосипед зацепив. Але ті машини, які їхали в лівій смузі і ззаді мене, то вони його просто перетолочили. Я зупинився, бо я зацепив його, а ті, хто переїжджали, то вони, мабуть, поїхали. За фактом смертельної ДТП поліція почала розслідування. Особу людини, яка загинула, встановили вже чи ні? На даний час я позиваюся більше, де встановлення особи. Зрозуміло. А водій перебував в тверезому стані? Да, водій вчора проводив слідування одразу після ДТП. І згідно висновку лікарів, він на момент аварії був тверезий. Найперше тепер задача для копів – знайти тих водіїв, що переїхали людину і втекли. Кожному з них свідить кримінальна відповідальність. А ці чоловіки вирішили самотужки врегулювати дорожній конфлікт. І тільки подивіться, яким жахіттям усе закінчилося. Випадковий свідок зафільмував, як посеред Столичного проспекту Перемоги зупинилися два легковики. Водії запекло сваряться, аж раптом одного з них зносить ще один автомобіль. Чоловік робить просто неймовірний кульбіт у повітрі і перелітає через машини. Навіть не віриться, що йому вдалося вижити. Ще один дикий інцидент розгорнувся посеред вулиці в Києві. Десятки людей у смертельній небезпеці, бо тролейбус зупинився серед дороги, а з нього з усіх дверей прожогом почали вискакувати люди з криками. Це просто подарунок долі який, що повз саме їхали патрульні. Копи одразу кинулися в салон тролейбуса і вже за кілька секунд витягли звідти двох озброєних ножами чоловіків. Саме вони влаштували дорогою скандал, а у відповідь на зауваження пасажирів накинулися на них з ножами. Це місто що забрали? Що забрали? Алло? Руку назад! Руку назад! Быстрее! Это ты, я его спасу! Руку назад! Быстрее! Я положите на пол! На пол! На пол! На вулиці, біля тролейбусу. Дякую. А на Прикарпатті 34-річний чоловік втрапив у халепу не просто на рівному місці. Чоловік своїми ногами прийшов до лікарні робити звичайну операцію на руці. Але після наркозу пацієнт до тями так і не прийшов. Впав у кому і залишається у тяжкому стані вже 2 тижні. Тільки уявіть, медики взагалі не розуміють, що за аномалія сталася з ним. Не дають відповіді жодні аналізи, і ніхто не може знайти анестезіолога, що раптово пішов у відпустку. А поліція проводить розслідування. У
Без свідомості на апараті штучного дихання 34-річний Олег лежить в реанімації більше 2 тижнів. В лікарню він потрапив зі складним переломом руки. Планували операцію, але ніхто й не думав, що буде таке. Наркоз, підготовка до операції, сама операція відбувалася відповідно до протоколів. Тобто так, як ми оперуємо інших пацієнтів, так і оперувався даний пацієнт. От тільки після звичайної операції чоловік до свідомості так і не прийшов. Чоловік працював в одному з медичних центрів, зав лабораторії, обстежувався часто, тому що мав таку можливість, здавав всі аналізи, був повністю здоровий, у нього ніяких проблем зі здоров'ям не було. Тобто зайшов він операційно своїми ногами, вийшов в стані коми. Чому пацієнт не виходить з коми, пояснити родичам медики так і не змогли. Реакції ніякої взагалі в чоловіка, його б'ють по обличчю протягом цих 2 годин і після 2 годин б'ють ніякої реакції. Лікарі констатують, стан Олега тяжкий, але стабільний. Ситуація аномальна і аналізи жодних відповідей не дають. На сьогоднішній день ті всі обстеження, які ми проводили, комплексні. І магнітно-резонансна томографія, і комп'ютерна томографія, і додаткові інші обстеження не можуть нам дати чіткої відповіді, що, власне, відбулося з головним мозком. Рідні певні помилки під час операції припустився анестезіолог. Начебто не розрахував з наркозом і ввів за велику дозу. Під час операції, він, коли вже починали зашивати, він почав приходити до свідомості. Йому просто дали ще додаткову дозу наркозу, яку я не знаю. Після операції виходить лікар-анестезіолог, вручає мені систему чоловіка, каже, нічого не каже, іде, я його більше цю людину не бачу. Побачити лікаря не можуть і журналісти. Як часто буває в таких випадках, він раптово пішов у відпустку. Колеги ж його вини в тому, що сталося, не бачать. Жодних ускладнень під час операції не було. Абсолютно. Чимала місце лікарська помилка. Тепер з'ясовують правоохоронці. Анестезіологу світить 2 роки тюрми. А родичі Олега нині сподіваються на диво. Кажуть, він пробує відкрити очі, реагує на голоси. Зокрема, рідної доньки. А про доньку і про сина варто потурбуватися, якщо вони ходять на уроки. Як думаєте, чого їх там можуть навчити? Не дуже педагогічно виглядає. В Івано-Франківську майстер у ПТУ курив цигарки і матюкався просто на занятті. А на зауваження учня відповів погрозою. Переполох на все місто. У навчальному закладі службова перевірка. А що ж винуватець? Подивіться самі. Це відео спричинило вибуховий скандал. Майстер Івано-Франківського училища закурює цигарку просто на занятті. На зауваження учня реагує лайкою. Маленький ролик спричинив великий переполох в училищі. У закладі перевірка. Викладачі пишуть доповідні. Ми реагуємо на цю ситуацію. Це ненормально. Учні розповідають свою версію. Так провчили майстра, який регулярно смалив у майстерні. Курив він регулярно. Він поводився не так, як належить викладачу, я думаю. Він спокійно з кавою міг курити на уроці, він ходив, він зухвало поводив. Нецензурно висловлювався і хамив, і така поведінка була в нього недопустима. Віталій навчається вже на випускному курсі. Саме він зробив зауваження майстрові курцю. Спершу, каже хлопець, скаржилися іншим викладачам, але реакції не було. До викладачів підходили. Деяких ми просто казали, що нам це не подобається і щоб це якось вирішити. А викладачі що? Нічого. Тому, мовляв, і виникла ідея зняти відео, аби превселюдно провчити майстра. Ви це спланували? Це вже було, це завжди, і ми ніяк не можемо доказати це. Таким способом вирішили стільки. А чому ви виклали це в мережу інтернет, а не показали зразу директору?
Педагоги ж запевняють, їм ніхто з дітей не скаржився. Інакше розібралися б самі. Тепер підозрюють, хлопець саме хотів влаштувати скандал. Ні, скарг у нас не було, звернень не було, діти не зверталися. Ми кажемо, чому вони не прийшли, не проговорили, знаєте, що в закладі є спеціалісти, прийшли, проговорили таку ситуацію, якщо тебе щось наболіло. Відповідно, він каже, Ютуб робить все. Головний герой скандалу, майстер виробничого навчання, коментувати інцидент відмовляється. Чоловік звільнився, колеги йому співчувають. Майстер виробничого навчання вчора усвідомив факт, написав заяву, звільнився. Без тиску з нашого боку. Не педагогічно, але є психологічний зрив, є підготовлена акція. Чоловік у навчальному закладі працював кілька років. І досі жодних скарг на нього не було. Конфліктів теж. Про учня вчителі також відгукуються здебільшого позитивно. Хоча про астму кажуть, хлопець вигадав. Нормальна дитина. Вчиться непогано. Прогулів без поважних причин немає. Нема в нього ніякої астми. Зараз в училищі триває службове розслідування. Чиновники з департаменту освіти мають вирішити офіційно, кого і як слід покарати. От де навчишся здорового способу життя, так це в заокеанських джунглях. Ви вже здогадалися, де зараз наш Костянтин Стогній? Забрів аж у південно-американську Бразилію, як сказала б відома тьотя з кіно, україномавпі Донів Педрів. Він там шукає пригод і розкриває таємниці місцевого життя. А таємниць, скажу я вам, вистачає. Там він зустрів індіанського шамана з намистом із іклами ягуара, той передрік, яким буде наступний рік, і що варто з собою носити, аби все було добре. Навіть порадив, які татуювання у прийдешньому році будуть у тренді. І тільки уявіть, після слів бразильського мольфара, той самий оберіг зустрівся з Стогнію просто у джунглях. Лише погляньте. За законами природи і того, що шепочуть мені духи, наступний рік буде роком риби на ім'я Джакунда і роком кобри. Тому вони зараз намальовані на моїх щоках. Зображення Джакунди і кобри не лише принесе удачу, а й захистить від біди в наступному році. Ну, вона починає щось шипіти, ругається, мабуть, хоча я хвачу її ніжно. Що шипіти? Спокійно, спокійно. Іди, ми тебе не обіжаємо, лісний звір, і ти нас не обіжає, іди, кожному по своїм ділам. По своїх справах і у пошуках пригод довелося нашому командиру, ой, як попітніти. Анаконди, аборигени, гарячий клімат – то ще півбіди. А безперервні дощі, зливи промочили його до нитки. З такою погодою кудись дістатися – то справжнє випробування. А дороги? Кажуть, там, де є «Укравтодор», там нема доріг. Помилочка, як виявилося, з дорогами у бразильських джунглях ще гірше, ніж у нас. Хто б міг подумати? Що потрібно брати з собою в джунглі? Що потрібно для виживаємості в екстремальних містах? Таких багато книг, все розказується. В ні одної книги я не зустрів такої важної речі, як зонтик. От, тепер страдаємо. Дощ на Амазонке явление не очень редкое, но такое мощное. Оно не происходит так, как в наших широтах. Покапало, покапало и солнышко вышло. Здесь если налило, так налило. Вот что называется из ведра. Здесь у Укравтодора нет, но дорог тоже нет. И все передвижение осуществляется только исключительно по руслам рек. Или когда Амазонка разливается, она увеличивается в 4 раза. И тогда люди могут проведать свою бабушку, дедушку и других родственников в селениях, куда они добраться по суходолу никак не могут. Поэтому дождь – это великое здесь благо. І на контрасті з джунглями – бразильський мегаполіс Сан-Паулу, місто мільярдерів і хмарочосів, які обнесені колючим дротом під великою напругою. 22 мільйони людей там ніколи не побачиш жінок із сережками, їх просто відривають разом із вухами. Каблучок теж не носять. Не пройдете з ними й пари кварталів, як грабіжники вполюють і знімуть. Добре, якщо хоч
пальці вціліють. Навіть ланцюжків там не надягають. Наркомани зірвуть шиї просто посеред дня на очах у купи перехожих. Тут є і те, що приголомшує чи не весь світ. Це найвищий на землі хмарочос для мерців. І з трупів там роблять справжні діаманти. І зараз ви усе це самі побачите у надзвичайному спецрепортажі. Бразильське місто Сан-Пауло здавна змагається з Ріо-де-Жанейро, приблизно як наші Одеса зі Львовом. Одеса – південна перлина, Львів – провідник західної культури. Перший кінний трамвай у Львові запускають 1880 року, а вже за два роки трамвай з'являється в Одесі. Зате одразу паровий. В Одесі – авіаційний завод, у Львові – автобусний. В Одесі – Чорне море, у Львова – Карпати. Так само і в Бразилії змагаються між собою Сан-Пауло та Ріо-де-Жанейро. У Сан-Пауло є свої джунглі, а у Ріо-де-Жанейро є свій океан. У Сан-Пауло проголошують незалежність Бразилії, але Ріо-де-Жанейро довгий час залишається столицею цієї держави. Вони настільки між собою конкурують, що навіть принципово не побудували залізничне сполучення. Але в Сан-Пауло є те, що Ріо перемогти поки ніяк не може. Це надзвичайний цвинтар. Він вертикальний. Некрополь зветься Екуменіка. Занесений у Книгу рекордів Гіннеса і є найвищим цвинтаром у всьому світі. Ось так зсередини виглядає хмарочос для мертвих. Усього заплановано 32 поверхи, а залишилося 25 тисяч місць. Колись, коли розпочалося будівництво, то тут був низенький маленький цвинтар. Але Сан-Пауло так розпухав, що потрібно було місця більше. Більше добудовувалися поверхи, добудовувалися. І зараз отака споруда вже у вигляді величезного хмарочоса. На одному поверсі 150 гробниць, в кожну з яких вміщується до 6 тіл. Частина в оренді, частина вже приватні. Є сімейні склепи та навіть мавзолеї. 25 жовтня помер мій батько. Тут відбулася процедура кремації і ми отримали урну з прахом. Був варіант залишити її тут, але батько з іншого штату, де в нас є фазенда, тому урну ми не залишаємо. Цікаво те, що урну зробили з екологічно чистого матеріалу. Усередині там насіння дерева, і коли ми батька поховаємо, на могилі виросте дерево. Батько хотів, щоб його поховали на його фазенді, тому ми виконуємо його останню волю. І венькма семенчі джума арврі натіва бразилера. Але й це не крапка. Тут же у некрополі розташована унікальна ювелірна майстерня, де виготовляють діаманти з мерців. Тут будь-який родич, наприклад, дружина, може замовити на згадку про улюбленого чоловіка собі діамант. Він буде коштувати від 5 до 22 тисяч доларів. Діамант найчастіше за все виходить із блакитним відтінком, але може бути і прозорим, і навіть золотистим. Все індивідуально і залежить від тіла людини, яку перетворюють на дорогоцінний камінчик. Мало хто знає, але молекулярна решітка графіту та діаманту дуже схожі. І на цьому базується принцип створення штучних кристалів. Тут, наприклад, можна зробити із праху людини от такого кольору діаманти – жовтенький, синій і до червоного. Виготовлення не швидке – від 2 до 4 місяців. Готовий діамант можна встромити, наприклад, у шкатулку або ж у будь-яку ювелірну прикрасу – кольє чи каблучку. Останнє не має сенсу – носити коштовності в Сан-Пауло надзвичайно небезпечно. Автор ідеї перетворювати мерців на діаманти – швейцарець Роналдо Віллі. Він прочитав працю російського вченого про східність решітки графіту та діаманту і зацікавився цим. Поїхав до лабораторії і почав разом із вченими виробляти синтез напівпроводників, але їхня решітка була схожа до діамантів. Потім він розвинув цю ідею і почали виготовляти із мерців діаманти. От таким чином відбулася кооперація між вченими, бізнесменом, а також підприємливими бразильцями.
Різниця між справжніми природними діамантами і ось такими штучними з людського тіла надзвичайно мала. Навіть ювеліри екстракласу її не знаходять, про що, до речі, аж надто не люблять розповідати виробники ювелірних прикрас. Натомість розрахунки показують, теоретично із праху кожного мерця можна отримати кілька десятків дорогоцінних камінців. Практично ж поки виходить 9 діамантів, які для родичів набагато дорожче природних, бо ж вони вже не ілюзорна, а абсолютно втілена пам'ять. Пам'ять, що цілком реально передається з покоління в покоління, як сімейна реліквія. А в далекій від бразильського Сан-Паулу Україні за тисячі кілометрів з покоління в покоління передається... Ні, не щось хороше, навіть не сподівайтеся. Корупція і безглузде крадійство. Черговий скандал в «Укрзалізниці». У Львові в її приміщенні працівники організували нелегальну цифрову ферму для видобування криптовалюти. Встановили сотню комп'ютерів і майнили біткоїни. До речі, один біткоін зараз коштує понад 200 тисяч гривень. Ну а за електрику, як ви вже здогадалися, вони не платили. А що? Компанія ж державна, нічия по-нашому. Ось така вона діджиталізація по-українському. Комп'ютери в старих ангарах заробляють ліві гроші, а в плацкартних вагонах старі добрі таргани та вонючі матраси. Хай біда обходить нас стороною. На все добре і до зустрічі.